Університет третього віку – проект, який допомагає пенсіонерам провести час із користю, навчитися новому та не зупинятися на досягнутому. До Дня української писемності близько 130 його студентів писали щорічний радіодиктант національної єдності. Приймаю участь, як я вже сказав, 131 наш слухач. Минулого року це було лише 38, але й не дивно. Тому що у нас з'явився напрям такий, як українознавство і українська мова, який зараз користується шаленою популярністю. Пані Світлана пише радіодиктанту перше. Готувалася, каже, серйозно. Приділила увагу словам нової редакції українського правопису. Які слова дивилася, які там, коли апостроф, коли ще, коли кома ставиться, коли ті, коли ти. Пані Катерині готуватися не треба. Вона завжди долучається до всеукраїнського диктанту. Раніше перевіряла свої знання самостійно, наразі колективно. Останні 6 років Катерина Дружко спілкується виключно українською. Їздила до брата в Карелію. 30 кілометрів до фінської границі. Я розмовляла там українською мовою. І, ви знаєте, в магазинах кругом до мене теж зверталися. А звідки ви? А тут українською мовою люди. Організатори обіцяють призи тим учасникам, які напишуть диктант без помилок. Стас Коновалов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.